Та радиться тварь, та веселяться всі всекородиї, враги вам приніся. Сміри жени, да, вітають Адама своєю, і вбавляю всеродна, і третій день воскресно. Yeah.
як уваги чоловіку любі. Амінь. Час буде брати круги, хрести, ікони, ванну і пітерку. Обхождение к вам церкви буде. Ангели поют на небесе, и нас на земле сподобали, чистым сердцем тебе славите. Воскресенье творит Христос, ангелы поют. Я тобі шов би та дводинка і цю дводу. Воскресіння Твоє Христе спаси, ангели поют на небесі, і нас на землі спасові, Thank you.
зараз. Ікона захопила. Да, ікона, хрест і Євангелія. Ікона справа, зліва, там Тетяна. Вона правильно стала. Що, стань кині, кині це. А ти стань Тетяна. Ось так. А дід тут. Перша теж заходить. Давай. Простіть мене грішно. Що простіть мене? Поділа тебе грішно. Що ми тут говоримо? Ти стань з боку, а крест постав так до дверей. Ви теж трошки вище Євангелію, а ти теж трошки вище сюди до Христа. Посередині. Отак. Да. Держи. Поглядаю. Забери пусті руки. Ти теж ближче йди свічкою. Слава святе, єдиносушні жидрящі троте, всегда нині і пристоїмо в віки віков. Амінь. Христос воскресе з мертвих, смертію смерть поправ, і сущі в гробі живот дарував. Христос воскресе із мертвих, смертію смерть поправ, і сущі в гробі живот дарував. Христос воскресе із мертвих, смертію смерть поправ. Христос воскресе із мертвих, смертію смерть поправ, Ісус ще во гробі живот дарував. Христос воскресе із мертвих, смертію смерть поправ, Ісус ще во гробі живот дарував. Христос воскресе із мертвих, смертію смерть поправ, Ісус ще на гробі живот дарував. Слава Отцу, Сину і Святому Духу. Христос воскресе із мертвих, смертію смерть поправ, Ісус ще на гробі живот дарував. І нині пристой во веки веков. Амінь. Христос воскресе из мертвых, смертью смерть поправ, Иисус ще во гробе живот даровал. Христос воскресе из мертвых, смертью смерть поправ, Иисус ще во гробе живот даровал. Смертью смерть поправ,
Господи, помилуй! Этого мира, слава Сырьяне, Тебе горит, как мир соединения всех, Господу помолимся! Господи, помилуй! Земную славу победи, страхом Бога поднявшего, Господу помолимся! Господи, помилуй! Нам Россия солнце, нам